Отець Піо обіцяв, коли мільйон дітей молитимуться розарій, тоді світ зміниться. І от вже 18 жовтня пройшла світова молитовна акція «Один мільйон дітей моляться разом розарій». Минулого року ми об'єднувалися так в молитві, і цього року ми продовжуємо відповідати на цей заклик Святішого Отця, адже наша країна найбільше потребує як миру, так і єдності. А також потребує і кожна родина, і кожне суспільство. Тому ми в нашій парафії закликаємо наших діточок, і в сьогоднішній день так само об'єднуємося в молитву з мільйонами дітей у цілому світі, щоб цією молитвою об'єднані випросити у Господа Бога миру та єдності для нашого світу і для нашої країни. Через ситуацію з епідемією ковіду та карантинні обмеження, зустріч для молитви Розарій у Мукачівській греко-католицькій єпархії проводилася дещо по-інакшому. Минулого року ми об'єднувалися в деканальну зустріч, спільно деканально зібралися з деканатів Мукачево і Мукачево район, але оскільки зараз ми маємо час карантину і є в обмеженні в тому, щоб була кількість людей присутня, тому ми цього року об'єднуємося кожен на своїй парафії, і так об'єднуємося і парафії, і закликаємо, хто не може парафіяльно об'єднуватися, щоб об'єднувалися в молитві саме вдома, у своїх домашніх спільнотах. Розарій – це поєднання усної молитви і роздуму над таємницями життя Христа і Його Матері. Ця молитва зазвичай здійснюється за допомогою чоток. Окрім молитви, зверненої до Діви Марії, ми роздумуємо над словами молитов «Отче наш» і «Слава Отцю». Ми маємо в молитві Вервиці чотири таїнства. Це таїнства страсні, таїнства радісні, світла і таїнстві славні. І в цих таїнствах ми роздумуємо над біблійними подіями, що відбувалися з Ісусом Христом, а також це поєднуємо в молитві з молитвою до Богородиці, молитвою звичайною, яку нас навчили Святе Письмо, молитва до Богородиці, Богородице, Діво, радуйся, традиційна молитва, яку моляться у всі східні церкви. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жена, і благословен плод чрева твоєго. Вервиця – це є найпростіша молитва, тому що ми устами промовляємо формулку, а Бог бачить наше серце. Він бачить, що нам потрібно. Як в Євангелії сказано, що перед тим, як ми просимо, Бог знає, що нам потрібно. Шукайте перше царство Боже, а все вам додасть. Важливо, щоб ця молитва спочатку з вуст перейшла у наші думки, а потім у наше серце. Розарій – це єдина молитва, яка може навчити нас того наказу, який сказав апостол Павло – моліться неустанно, безперервно. Ні, це не перший раз, коли приймаю таку участь. Це досить важливо. Ми молимося за мир в світі, за мир в Україні, та щоб все було добре на світі. Вона важлива тим, що молитва Вервиці, особливо устами дітей, буде більш почута Богом, а Вервиці – це є справжня сила проти диявола. Ця молитва є найважливішою, тому що це є найсильніша зброя. І як казав Папа Римський, і вона врятує нас від всіх бід. Дата вибрана не випадково. Цього дня за новим календарним стилем вшановується пам'ять святого Луки, євангелиста, який описав дитинство Ісуса та, згідно з переданнями, є автором першої ікони Пресвятої Богородиці.